дитяча історія, яка розповідає, власне, про всім нам відомі цінності, про дружбу, про любов, про справедливість. І я дуже рада, що нам вдалося особливо представити цей фільм. Протягом всього фільму мене не покидало враження, що я потрапив в той мій рідний казковий Крим, який є настільки справжнім, настільки своїм близьким, що просто це неймовірні відчуття. Дети всегда любят волшебство, да, они всегда верят в волшебников. Этим фильмом мы попытались раскрыть, что на самом деле волшебство — это не сказочный дедушка-старец. Волшебство — это любовь к родине. Волшебство — это любовь к родной земле, любовь к традициям, любовь к своему народу. И вот поэтому эта работа для нас стала больше социальным даже проектом. Сонце сяє, по свіжій траві розцвітають квіти, гаї вбираються зеленим. Чи ж то на свято? Що це для мене? Все. Тому що це Крим, і я, на жаль, зрозуміло, чому я не був в Криму вже 5 років. Для мене в цьому дуже велика символіка, що саме сказка. Тут от така мудрість, от така, і так, дійсно, там багато непрофесійних акторів. Так, ми можемо говорити про якийсь художній рівень, але зараз все, що пов'язано з Кримом, ми оцінюємо не лише з художньої точки зору. Сказка, она настолько простая, и она меня так тронула вот своей простотой, какой-то вот искренностью, без всяких долгих интриг. Она настолько простая, что как-то для меня это было сильно. Спасибо вам за теплые слова.